вінцом яких буде стратегічна команда штабне навчання на початку осені, на наступного року, в якому приймуть участь визначені військові частини органів військового управління Збройних сил України, а також інших військових формувань правоохоронних органів, тобто будуть залучені всі, хто входить до сектору безпеки і оборони. Кількість цих навчань за Збройні Сили України, вона відрізняється, те, що стосується командування об'єднаних сил Збройних Сил України і мені підпорядкованих органів військового управління, їх більше 50. Дякую. Прошу. Пане Чанкова, 4 канал, пане Сергію, завершується 20-й рік. Можете про підсумк року в зоні операції об'єднаних сил, здобутки, втрати? Що стосується операції об'єднаних сил, яка триває на території Донецької, Луганської області, на даний час ця операція не входить до компетенції командування об'єднаних сил Збройних сил України. Тому точно надати необхідні вам відомості стосовно заданих вам і мені питань, я не можу сказати і не хотів би перебирати на себе інші функції, які не належать до моєї компетенції. Дякую вам. Продовжує спілкуватися з журналістами пан Наєв, це командувач об'єднаних сил Збройних сил України, генерал-лейтенант. Ми ж тим часом ще вас поінформуємо, додамо інформації, так, будь ласка. Так, звісно, от ми просто перервалися послухати брифінг, але повертаємося до теми пенсій та зарплат. І, як я вже казала, ми ставили питання нашим дописувачам у Фейсбук, і дуже багато є думок, які би я якраз хотіла озвучити. Наприклад, пані Наташа Трофімова пише, зібрання ВАНГ і Нострадамусів оголошується відкритим. Ну, це так, дуже так в гумористичній формі. Пані Наталія описала коментарі, так, які будуть далі під постом. Теж все, от, до речі, цікавий коментар, коли захочуть українці, тоді й буде. От Олег Батіх пише, в Україні ніколи. От Роман Шевченко пише, коли в топ-чиновників ослабнуть апетити. Коли влада перестане грабувати, і тоді пенсії та зарплати будуть гідними, пишуть наші дописувачі. Окрім цього питання, ми ще ставили питання, як зміниться ваш заробіток наступного року. І теж ми маємо так багато аргументованих коментарів під постом. І всі люди очікують, що їхні заробітки покращаться, і вони мають таку як надію на прийдешній новий рік. Так, теж ми ставили питання, наприклад, минулого тижня про те, чи варто Криму і Донбасу повертатися в Україну, і дуже багато людей пишуть, що варто, що ми чекаємо, так, власне, якраз повернення окупованих територій, і ми готові там до співпраці, так, і ми готові налагоджувати комунікацію з населенням, яке живе там. Окрім того, ще, якщо вже так підбивати підсумки, то і соціологи теж підводять підсумки року, що минає. І, власне, вчора соціологи Дем-ініціативи імені Ілька Кучерєва, вони дуже таке цікаве питання, таке передноворічне святкове, ставили українцям. І, зокрема, від кого ви б хотіли отримати подарунок, питали соціологи українців. І от такі результати, що 35% опитаних українців хотіли би отримати подарунок від коханої людини, тоді як 11% від Діда Мороза і 11% від Святого Миколая. Тобто десь і Дід Мороз, і Святий Миколай в українців входить поруч. Окрім того, оскільки ми вже заговорили про такі святкові, так, справи, то закликаю вас, всіх, хто дивиться зараз ЕТР, вмикати 4-й канал у святковий час, бо в нас така буде прем'єра «Геть чисто український вертеп». А ми підготували для вас таку дуже такий український вертеп, наші ведучі в такому дуже цікавому форматі працювали. І ми можемо трішки вам показати анонсу, якщо мені допоможуть режисери. Ось, вивести зараз відео на екран.
Ось, подивимося, це 40-50 хвилин відео, і це такий 50 секунд, так. 50 секунд відео українського, чисто українського вертепу. Вмикайте четвертий канал, ось, буде весело, і щось не вантажиться відео. Якраз на моменті, коли... Ну, це, можливо, саме знак, що... Інтрига, так. Це, можливо, саме знак, що потрібно вмикнути і подивитися, який же вертеп і який сюрприз ми приготували. Також буде дуже багато цікавого контенту в плані інтерв'ю з лідерами думок, їхні підсумки, їхні враження від пройдешнього року, так? І це з таких новин, які би хотілося мені повідомити і проанонсувати. Окрім того, сьогодні ввечері буде такий етер підсумковий по окупованих якраз територіях, по Донбасу і Криму, яка стратегія сьогодні влади. Власне, вмикайте четвертий о 19, і там такий буде підсумковий етер по вечір'я програми з Мариною Ревою. Буде цікаво, будуть гості будуть дискутувати. Тож, не перемикайте четвертий, дивіться, четвертий у нас цікаво. Окрім того, якщо говорити про новини, які з'являються, то із теми, за якою ми слідкуємо весь день, так, це тема якраз в справі Микитася, так, знаємо, це на початку етеру ми спілкувалися з головним редактором видання «Цензорнет» Юрієм Бутусовим, який повідомив про те, що пану Микитасю вручили підозру, і поліція повідомляє. І, власне, як теж вже є більш розширена інформація від поліції, про те, що Микитес під домашнім арештом через авторитета домовлявся про викрадення людини, слідство повідомляє. Тобто в одній справі він був під домашнім арештом, і бувши під домашнім арештом, він домовлявся про викрадення людини в іншій справі. Що тут організував лідер, зараз я намагаюся зрозуміти, що відбувалося. Зараз відбуваються шестирічні дії, більше інформації вони повідомлять поліції згодом, і вже більше буде відомо в цій справі подробиць. В 24-й ми в новинах, в наших випусках будемо повідомляти те, що відбувається. Якщо ще говорити про економічні новини, то, звичайно, всіх цікавить напередодні свят та курс валют, то тут гривня трохи послабилася. Національний банк послабив офіційний курс гривні до долара на 2 копійки, встановивши його на 29 грудня на ранок сьогоднішнього дня на рівні 28 гривень 37 копійок. Ось такий курс. І на сам кінець цієї терної години про таке ще поговоримо. Здорожчання блакитного палива, перевірити обґрунтованість тарифів на газ для населення. Таке доручення прем'єр Денис Шмигаль дав виконувачеві обов'язків міністра енергетики Юрієві Вітренкові. На підсумковому засіданні голова уряду зазначив, деякі постачальники палива намагаються спекулятивно заробити на цінах та закликав українців обирати компанії, що пропонують газ за найнижчим тарифом. Разом з антимонопольним комітетом перевірити обґрунтованість цін на газ. Необхідно провести аудит формування тарифів та зниження цих складових тарифу, які є несправедливими і невиправданими з точки зору ринку і ринкових умов. Це стосується і питання тарифу на транспортування газу, і газових коефіцієнтів, і інших складових. У вас є всі важелі, аби врегулювати ці питання. Зазначено, наприкінці грудня більшість постачальників газу оприлюднили цінові пропозиції на січень. В усіх тарифи суттєво зросли. Зокрема, «Нафтогаз» підвищив вартість на 90 копійок за кубометр до 7 гривень 22 копійок. Попри це, пропозиція державної компанії – одна з найнижчих на ринкові. Переважно ж правлять ціну – 9-10 гривень за куб. Звільнити голову «Нафтогазу» Андрія Коболєва за необґрунтоване підвищення тарифів вимагає народний депутат Олександр Качура. «Слуга народу» написав звернення до прем'єра та голови наглядової ради газової компанії. У ньому зазначив, тарифна політика «Нафтогазу» створює соціальну напругу та призводить до неплатоспроможності громадян. Тим часом від нового року дорожчає і транспортування блакитного палива. Вартість іще наприкінці листопада переглянула Національна комісія з регулювання у сфері енергетики. Якщо в грудні в середньому послуга коштувала гривню 20 копійок за кубометр, то в січні доведеться платити близько 2 гривень. Ну, а нині з нами на зв'язку Олег Пензен, член економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, вітаємо вас. Раді бачити і чути, як завжди.
прийдешніми святами вас, до речі. Навзаєм. Пане Олеже, ну хотілося б, аби подарунок в такому вигляді зменшення ціни був для українців на газ, на електроенергію. Натомість бачимо, ну знаєте, таке враження, що це таке на Миколая з різочкою економічною прийшли. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, все-таки ці підвищення, наскільки є дійсно обґрунтованими, бо дещо раніше ми спілкувалися з Марією Яковлєвою, вона доєднувалася до спілкування, це експертка з питань енергетики, і вона, ну, досить такі песимістичні думки висловлювала, мовляв, допоки у нас навіть в формальному форматі ринку існують монополісти, чекати про якісь зменшення тарифів або просто стабілізацію зась. Будь ласка, ваші думки. Дивіться, коли ми з вами говоримо про ринок газу, давайте ми з вами згадаємо, що з літа цього року припинене ПСО, покладання спеціальних обов'язків на постачання газу більш дешевої ціни для населення. Угу. Тому автоматично ми з вами прив'язалися до європейських цін, до ціни імпортного паритету. І знову ж таки, давайте будемо абсолютно відверті, що кожен рік в опалювальний сезон в Європі зимою ціна на газ росте. Це про все всі знали, всі обговорювали це питання. До речі, хочу нагадати, що в 18-19 роках, тоді, коли максимальна ціна на газ для населення була 7,5 тисяч гривень на 1000 метрів кубічних, або 7,5 гривні за куб, промисловість тоді отримувала газ по 12 гривень за куб, і всі казали, боже, як це дорого. Так от я просто хочу вам зараз сказати, що сьогодні, якщо порахувати повністю остаточну вартість платіжки, ціну кубу на газ, то виходить вона по деяких постачальниках більше 12 гривень за куб. Так що ми з вами на сьогоднішній момент повністю прийшли до, скажімо, ринкової ціни з точки зору, так як це розуміють на сьогоднішній момент, от, зокрема, пан Коболєв, який тільки що, ну, от зараз у вас є на екрані. Так що це абсолютно очікувана річ, це є норма меморандуму між Міжнародним валютним фондом. До речі, хочу нагадати, що саме таке зобов'язання взяла на себе Україна, підписуючи меморандум по новій програмі з Міжнародним валютним фондом. Тобто встановлення єдиної ціни на газ. І тут треба абсолютно чітко розуміти, що так, літом наступного року ціна на газ знизиться. І ті, хто заключили тариф річний, вони, безперечно, будуть сьогодні мати достатньо непогану економію. А хто платить за газ щомісячно, виходячи із фактичної ціни закупівлі газу по імпорту, вони повністю покладаються на долю ринку, тобто на долю тої ціни, яка є. І дійсно, НАК «Нафтогаз» сьогодні утримує ціну значно дешевше, як постачальник, ніж багато інших постачальників. До речі, ви знаєте, так, НАК «Нафтогаз» на сьогоднішній момент має статус постачальника останньої надії. Тобто, теоретично, він має бути найдорожчим. Але в реальній дійсності він є дешевшим. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, наскільки дійсно доступний є механізм зміни постачальника? Бо повсякчас ми можемо почути, що, мовляв, так, можна змінити. Але на практиці, як діє ця модель? І на вашу думку, чи не замало якраз інформаційної складової? Бо, припускаю, не стверджую, але припускаю, що переважна частина суспільства навряд чи знає конкретний достеменний алгоритм, а яким чином змінити постачальника. Ну і відповідно до ось цих тарифів, ви згадали про річний, то теж яким чином до нього долучитися? Ну, коли ми з вами говоримо про, скажімо, традиційний НАК, там, по відношенню до тих облрайгазів, які вже є на сьогоднішній момент, які працюють, то там, власне, перейти на цей тариф достатньо легко, просто піти написати заяву. Тобто там не є такі проблеми. Що стосується зміни постачальника, дивіться, в дійсності я тут, на жаль, маю погодитися із тою попередньою експертиною, яка, власне, про яку ви згадали. На сьогоднішній момент, незважаючи на те, що нібито в нас є ринок, але в конкретній області є обмежена кількість постачальників, їх, як правило, достатньо небагато, і, скажімо, в них, як правило, цілком можливі елементи картельних змов. Ми можемо подивитися, наскільки ціни в деяких постачальників відрізняються від того, що сьогодні пропонує НАК «Нафтогаз». Тому в даній ситуації змінити постачальника легко. Треба знайти нового постачальника, який ви хочете, прийти в них в контору, написати заяву, відповідним чином вам пояснять алгоритм, як це робиться. Тобто, по великому рахунку, труба лишається одна і та сама.
І лічильник лишається той самий. Вам нічого не треба буде доробляти, якихось нових лічильників ставити. Просто облік того газу, що ви будете споживати, буде проходити через нового постачальника. Тобто вам пояснять. Тобто механізм не є настільки складним. Теоретично це можна зробити. Інша справа, що небагато вибору. І якщо реально подивитися, то ціни у постачальників в різних регіонах достатньо серйозно відрізняються. Ну, от я так дивився вчора, там більше 10 гривень за куб на сьогоднішній момент у Львівській області. Є там абсолютно унікальна організація, яка встановила більше 10 гривень за куб, уявіть собі. При тому, що десь в середньому по країні там 7,5 до 8 доходить максимум. Так що от така ситуація. До речі, ще є одна велика проблема. До речі, ми про неї щось так замовчуємо, ми зараз з вами про газ говоримо, але нас аналогічна ситуація чекає на ринку електричної енергії. Так. Просто зараз шановний уряд забрав пільгових 100 кВт перших, і сьогодні, в незалежності від обсягу спожитої вам електричної енергії, ви платите гривню 60, а раніше платили там менше гривні. Але все рівно цей тариф на сьогоднішній момент є значно нижчий, ніж у промисловості. Все рівно існує дотаційний сертифікат по 60-70 мільярдів гривень. І все рівно у нас найближчий час, я думаю, що це буде весна наступного року, чекає аналогічна ситуація, яку ми сьогодні маємо по газу. І гарантовано тариф після того, як будуть зняті покладання спеціальних обов'язків нового «Укренерго», підніметься, ну, як мінімум в 2,5 рази. Так що просто треба розуміти, що нас і ця біда чекає. І скільки в реальній дійсності потім буде платіжка, це абсолютно інакша розмова. Угу. Пане Олеже, ну такий не надто оптимістичний прогноз, але на жаль, такі реалії. Я хотів уточнити, а ось це рішення, воно буде зумовлено чим? Знову ж таки, можливо, певним перемовним процесом з Міжнародним валютним фондом, і ми як держава запропонуємо взяти на себе такі зобов'язання, чи зовсім іншими процесами? Ну, дивіться, на сьогоднішній момент ми маємо достатньо неприємну ситуацію, коли тариф на електричну енергію для українських споживальників, споживачів, промисловців є вищим, ніж аналогічний тариф в Європі. І коли ми з вами говоримо про єдині умови конкурентної боротьби наших виробників і європейських, то ми маємо розуміти, що в дійсності українські товаровиробники знаходяться в значно гірших умовах. Тому об'єктивно, сьогодні є достатньо багато зацікавлених в цій країні для того, щоб ті тарифи знизити. Знизити їх можна наступним чином. Сьогодні ми маємо ситуацію, коли українська промисловість, чому такий високий тариф? Тому що вона платить дорожче, дякуючи тому, що за рахунок переплати української промисловості компенсується низький тариф для населення. Тут є певний елемент соціальної несправедливості, тому що 30 секунд у нас, будь ласка, лаконічно, якщо можна. Так, аналогічний тариф сьогодні низький є і для бабці, і для того, хто отримує там 500-600 квадратних метрів опалювальною електрикою. Тобто, безперечно, краще адресна допомога, аніж всім допомагати в незалежності від статків. Так. Тому я думаю, що рано чи пізно ми до того прийдемо. Почули. Пане Олеже, дякую за коментарі. Олег Пензен, член економічного дискусійного клубу, був з нами на зв'язку. Ми ж завершуємо цю етерну годину, але не примикайте, адже далі час новини четвертого.